Ваговий контроль. В українських містах з'явилися мобільні комплекси для зважування вантажівок. Це так, чиновники хочуть вберегти дороги, які навіть узимку руйнуються під колесами багатотонних ваговозів. Адже часто водії везуть більше, ніж дозволено. Тож тепер заїжджі машини ретельно зважують, а водіїв у разі порушення штрафують по європейському у євро. Як перевіряють далекобійників, Бориса Чалко бачив. Для початку я взагалі поясню, навіщо цей габаритно-ваговий контроль. Справа в тому, що по закону кожна вантажівка може перевозити не більше 40 тонн, але дуже часто водії беруть, наприклад, 50, тому що за кожну зайву тонну йому, звичайно, доплачують. Біда у тому, що будь-яка дорога розрахована на певне навантаження, і кожна зайва тонна цю дорогу руйнує частково, і через це в Україні так багато ям. Ось вони, новомодні центри вагового контролю. Кожен такий коштує понад 50 тисяч доларів. Проїжджає колесами без зупинки. Так. Зважується, одне колесо проходить по одній плиті, інше колесо по іншій плиті. Ага. Це у нас, так скажемо, такий блок управління. Жодних дротів і розеток, ваги на батареях. Всю інформацію надсилають через Wi-Fi. Схожі ваги існували і раніше, але раніше це були такі великі комплекси, які були розташовані стаціонарно в кожній області. Звичайно, що про них знали всі далекобійники, і той, хто їхав з перевантаженням, намагався їх якось об'їхати. Ось цей комплекс можна згорнути буквально за 10 хвилин. Ці ваги вантажаться просто в машину, і машина приїжджає на іншу точку. Інспектори кажуть, водії ваговозів користуються раціями і сповіщають один одного, де саме зважувальні пункти. Втім, оминути ваги все одно вдається не всім. Допустимо навантаження на здвоєну віз 16 тонн, а в нього виходить 19600. Тепер все будемо оформлювати. Протокольчик? Так, будемо Макс надати. Зараз ще поміряємо. Це ще не габарит. А дозвіл є в нього? Дозвіл є? Нема дозволу ще? Водій Сергій вскочив наповно. Окрім перенавантаження і браку документів, він ще й дозволені габарити перевищує. По ширині не проходить. По ширині не проходить. По висоті? Ну зараз поміряємо висоту. 4,30. А дозволено скільки? 4,30, а при дозволеному? 4. Ми виписуємо штраф, тільки його треба зараз порахувати. Ага. Це залежить від того, яку відстань він пройшов і на який відсоток перенавантаження. Це лошак про перевищення. Яка там сума? Сума 220 євро, 80 центів. Сума в євро, бо штрафи віднедавна зробили по-європейському. 220 євро – це ще мало. Рекордна сума для України – 45 тисяч євро. Ви знали взагалі, що можуть бути такі проблеми, чи ні? Тобто знали. Порядники сподіваються, нові центри вагового контролю нарешті спонукатимуть далекобійників берегти український асфальт. Їх кількість 78 одиниць. В кожній області знаходиться мінімум 3. Ми хочемо, щоб ці комплекси працювали в цілодобовому режимі, для того, щоб зберігалися українські дороги. Щоправда, аби працювали цілодобово, кількість інспекторів потрібно збільшувати. Нині штату бракує. Якими б добрими не були ось ці комплекси, в них є два невеликих, але дуже важливих нюанси. Ну, по-перше, будь-де їх не розгорнеш. Для цього потрібен ідеально рівний майданчик. Зараз такі майданчики готуються по всій Україні, їх буде дуже багато, втім, вочевидь, далекобійники рано чи пізно, але дізнаються адреси цих самих майданчиків. І другий нюанс – це рації. Вони є фактично в кабіні кожного далекобійника, якраз через рації, вони обмінюються повідомленнями, а тому про розгортання ось такого комплексу далекобійники дізнаються буквально за 10 хвилин і намагаються його оминути. А тому навіть з таким новомодним комплексом інспекторам доведеться немало попітніти для того, щоб насправді спіймати порушника. Борис Сичалко та Валерій Ардашнюк, програма «Вікна СТБ».